Шановні колеги, ми з вами протягом декількох тижнів спільно працювали над тим, щоб законопроекти, які зараз не набирають голосів, були прийняті. Нагадаю вам про те, що закони, які були внесені урядом, спільно з депутатами парламенту, спільно з парламентськими комітетами, доопрацьовані і тричі на наших зустрічах з керівниками фракцій і керівниками груп узгоджувались. Хочу ще раз коротко зупинитись на нашій меті з вами. Наша мета, щоб Україна 1 січня отримала новий державний бюджет, в якому на 12% підвищуються соціальні стандарти, в якому 113 мільярдів гривень фінансування національної безпеки і оборони, в якому є субсидії для громадян країни, в якому є виплата пенсії і заробітних плат. Бюджет, який необхідний для економічної стабільності в державі, для утримання валютообмінного курсу і для отримання допомоги від наших міжнародних партнерів. Додатком до цього закону, в першу чергу, є законопроекти, які формують дохідну і витратну частину державного бюджету. Про що ми з вами вже ведемо дискусію також протягом двох тижнів. На всі компроміси, які ви виставляли, уряд пішов. В тому числі і по підтримці сільського господарства, в тому числі і поставкам акцизного збору, в тому числі і по рентним платежам, в тому числі і по платежам за використання радіочастотного ресурсу. Я можу дуже багато далі перераховувати. Але, дорогі друзі, наша з вами відповідальність – прийняти бюджет. Ми домовились. Ми домовились для країни. І знайшли збалансований підхід. Будь ласка, або ми приймаємо рішення про те, що парламент голосує за те, за що ми домовились. Або якщо цього рішення немає, то це означає, що країна без бюджету, люди без зарплат, пенсіонери без пенсій, фінансово-банківська система під питанням, грошей нам ніхто не дасть, і ми поставимо на коліна ту економічну стабільність, яка досягнута за останніх декілька місяців. Я поважаю вас як кожного члена парламенту і дуже ціную ту роботу і ту критику, яка справедливо лунала на адресу уряду. Ми приймаємо будь-яку конструктивну критику, тим більше зараз уряд дуже популярно критикувати. Але зараз я вас прошу проявити політичну відповідальність, проголосувати за необхідні закони і не кидати країну до економічного колапсу.